Сьогодні ми поговоримо про ключові терміни та строки подання документів особами, що закінчили 11 класів та отримали повну загальну середню освіту. Такі особи подають документи через електронні кабінети. Реєстрація електронних кабінетів розпочнеться 1 серпня 2020 року. Прийом заяв та документів від цієї категорії вступників розпочинається 13 серпня та закінчується 22 серпня. Особи, що користуються пільговими умовами вступу та мають право складати вступні іспити або ж співбесіди в Тернопільському національному економічному університеті, зобов'язані подати документи до 18.00 16 серпня. Творчий конкурс на спеціальність фізична культура та спорт, а також вступні іспити для осіб, що користуються таким правом, відбудеться з 1 по 12 серпня. Рейтинговий список вступників, що поступають на основі вступних іспитів, буде оприлюднений не пізніше 12 години 20 серпня. Вступники з цієї категорії, що отримали рекомендації до зарахування, повинні виконати вимоги до зарахування не пізніше 10 години 22 серпня. Зарахування пільгових категорій вступників відбувається не пізніше 15 години 22 серпня. Формування рейтингового списку осіб, що поступають на основі сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання, у тому числі за квотою 1, відбудеться не пізніше 12 години 27 серпня за державним замовленням. Вступники, які отримали рекомендації для зарахування на місця державного замовлення, повинні виконати вимоги до зарахування не пізніше 18 години 31 серпня. Зарахування вступників за державним замовленням відбудеться 5 вересня. Зарахування вступників за кошти фізичних та юридичних осіб, а також за цільовими пільговими державними кредитами, відбувається не пізніше 30 вересня. Надання рекомендацій вступникам, що вступають за кошти фізичних та або юридичних осіб, відбудеться не раніше 6 вересня.